Скло займає велику частину побутових та промислових відходів. Проте люди часто забувають, що його можна використовувати повторно або ж ставати на переробку. Таку думку підтримує Володимир Музя, який з використаних скляних пляшок створює нові декоративні речі. В Україні дуже мало хто тим займається, і мені стало цікаво, як реально то все можна зробити. І я почав гуглити, дивитись YouTube і тому подібні речі, читати багато чого в інтернеті, і помаленько скупляв всяке барахло, як я називаю, і з нього вже робив собі станки і починав оці перші спроби переробляння пляшок. З такого все почалося. Тобто самої просто ідея прийшла в голову. Переробкою скла хлопець почав займатися близько 1,5 років тому. Спочатку працював вдома, проте з часом вирішив відкрити власну майстерню, аби люди змогли приносити на переробку використані скляні вироби. Перед створенням нового продукту скло проходить кілька етапів обробки. Перший етап – це сортування пляшок, коли вони потрапляють сюди. Я їх сортую по тому, що з них потім буде, чи ваза, чи склянка, чи щось інакше. Наступний етап – це йде замочування і миття, тобто треба забрати етикетку з пляшки, зі скла. Наступний етап – це вже йде порізка, розмічання пляшки, потім вже шліфування після порізки. І шліфування включає близько 7-8 етапів, все залежить від того, що буде в майбутньому. Проста скляна пляшка може стати ексклюзивною склянкою, вазою для квітів, ємністю для зберігання, наприклад, круп або спецій, горщиком для рослин, підсвічником або ж навіть світильником. Моєю метою було це донести людям, що з сміття можна отримати класні крафтові речі, яким нема аналога на ринку. Тобто в магазині такого просто так не купиш. І плюс це переробка сміття, тобто це у нас велика проблема з тим, що не переробляється в повній мірі сміття. Скляні вироби Володимира замовляють люди з усієї України, а деяка продукція має попит і у великих замовників. Ставтесь відповідально до сортування та переробки вашого сміття, адже в руках майстра воно може стати окрасою чиєїсь оселі.